Тут деякі порносайти, зокрема «Срана.ua», «Сепарський Інтер», які фінансуються за вонючі корупційні газові гроші олігархів, розповсюджують брехню, що радикальна партія начебто йде до коаліції. Ось сидять безсовісні представники цих брехливих сайтів, які брешуть, хай вам повилазить, як моя бабуся казала. І я звертаюся до батьків цих брехливих журналістів. Ви їх не вчили правди? Ви їх не вчили справедливості? Як можна так нагло брехати на замовлення своїх господарів і отримувати зарплату в конвертах, і не платити податки із корупційних грошей, які ви отримуєте? Так от вони брешуть, що радикальна партія десь там наче збирається в коаліцію і розповсюджує ще й брехливі документи. Брехня. Коаліцію в парламенті немає. Ми створимо коаліцію парламентів в новому парламенті, коли ми переможемо на наступних виборах. Чому вони брешуть? Чому оці інтери і срана UA, чому вони брешуть? Вони виконують політичне замовлення на нашу дискредитацію. Вони так виконують політичне замовлення, що Інтер сьогодні 6-те місце загальнонаціональних каналів займає. Опустились нижче плінтуса своєю брехнею. Вони виконують завдання влади на нашу дискредитацію і завдання своїх російських господарів. Тому що вони таким чином намагаються нас прив'язати до негативної влади. Хоча вся країна знає, що радикальна партія в опозиції до влади, а в коаліції з владою Льовочкін і Бойко, нинішні господарі Інтера, і які фінансують «Срана.ua» сайт. Вони в коаліції з владою. Саме тому вони сидять в парламенті, саме тому їх не притягують за злочини до відповідальності, саме тому Бойко не відповідає за півмільярда доларів, які він украв, а Льовочкін не відповідає за розгон Майдану. Свідки дали покази, що Льовочкін причетний до розгону Майдану, а Порошенко їх всіх покриває. Тому що у Порошенка коаліція з Льовочкіним і Бойком. І тому вони розповсюджують цю брехню. Тому я хочу звернутися до українців. Перше, не дивіться той брехливий, вонючий газовий Інтер. Там сидять сепари, які фінансуються за корупційні гроші. Хазяїни цього Інтера – Льовочкін, Бойко і Фірташ. Найбільші корупціонери і злодії в цій країні. Не слухайте, перефразовуючи професора Преображенського, не дивіться, не читайте цей брехливий Інтер, тому що це тільки зомбує. Друге, чому розповсюджують цю брехню про коаліцію? Тому що вони хочуть дискредитувати радикальну партію і брехати. Це вони брешуть. Тому я закликаю українців не вестись на цю брехню інтерівську і «Срана.ua», і чути те, що говорю я, те, що говорять наші депутати. Як тільки в мене буде якась важлива для вас інформація, я вас першими публічно вийду і повідомлю. Ні в мене, ні в моїх колег, ні в нашій партії немає таємниць від українців. І коли я буду президентом, я не буду таємно підписувати меморандуми з Міжнародним валютним фондом. Перед тим, як їх підписати, я вийду до народу і пораджу з людьми. Я покажу, що вимагає МВФ, і попитаю українців. І тільки після того, після проведення консультацій, після прозорої роботи, ми будемо підписувати будь-які міждержавні угоди. Усі угоди, які будуть підписуватися при мені, це будуть угоди, спрямовані на вирішення одного питання. Зміцнення національної економіки, створення нових робочих місць, підвищення радикально доходів українців, відновлення миру і територіальної цілісності в Україні. От які угоди буду я підписувати. Жодної угоди, яка забирає українців роботу і зарплату, я не підпишу. Більше того, я розірву ті угоди, які позбавляють українців роботи і зарплати. Уряд підписав з ЄС угоду, що в обмін на 600 мільйонів євро кредиту вони будуть скасовувати мораторій на вивезення лісу-кругляку необробленого. Як тільки ми прийдемо до влади, я скасую цю угоду. Тому що вивезення необробленого лісу-кругляку – це вкрадання українців. У Житомирі днями прийняли рішення, виділяють землю і в Житомирі ставлять меблеву фабрику. 1500 жителів Житомира отримає роботу. Інвестор обіцяє мінімум 8 тисяч гривень зарплату в місяць. Я питаю, якщо вивозити з Житомирщини необроблений ліс, що будуть робити житомиряни? Що будуть робити мої чернігівці? Що будуть робити українці? Лапу сосать, без роботи. І дітей нічим годувати буде. Тому ми скасуємо ці домовленості і не дамо вивозити необроблений ліс-кругляк. Ми скасуємо.
фондом і не дамо продати українську землю, перетворивши селян на батраків, і не дамо підняти пенсійний вік. Тому що ці угоди протирічать національним інтересам України. Тому що треба не пенсійний вік піднімати, а треба створювати робочі місця. А для того, щоб були робочі місця, треба притягувати до відповідальності корупціонерів. Бойка, Льовочкіна, Медведчука і всіх тих, хто грабує країну. Сьогодні вони на свої вонючі, награбовані в українців гроші. Підкуповують журналістів, підкуповують політиків, підкуповують громадську думку для того, щоб прийти до влади і далі грабувати країну. І при цьому прикриваються союзом з президентом Порошенком. Тому зараз я публічно звертаюся до президента Порошенка. Де? В яку камеру він дивиться? Ото. Петро Олексійович, у вас таємна угода з Льовочкіним і Порошенком. Завдяки цій угоді ці бандити, Льовочкін і Порошенко, і Бойко перебувають на свободі, не відповідають за корупцію, не відповідають за вбивство українців на Майдані, не відповідають за розгон студентів на Євромайдані. Я, пане президенте, звертаюсь до вас розірвати цю таємну корупційну угоду із Льовочкіним і Бойком, припинити їм потакати, припинити їх прикривати. Чому Генеральна прокуратура півфракції Радикальної партії викликала на допит? Чому прокуратура не викликала на допит Льовочкіна, Бойка і Медведчука? Чому їх не притягують до кримінальної відповідальності? Ви хочете сказати, нема за що? Вся країна знає, що є за що. Їх не притягують до відповідальності, тому що вони у таємній корупційній змові з вами. Тому пам'ятайте, чим закінчив Янукович, коли в нього Льовочкін був 4 роки глава адміністрації. Ви, коли поведетеся з цими чортами, Льовочкіним, Бойком і Медведчуком, закінчите ще гірше. Тому вимога від українців припинити покривати корупціонерів і розірвати всі таємні угоди з цією мафією, завдяки якій сьогодні продовжують грабувати країну. Тому, на закінчення, шановні українці, ми розірвемо всі таємні угоди, які протирічать інтересам України. Ми розірвемо всі угоди, в яких, в результаті яких українці залишаються без роботи і без зарплати. Наше завдання одне, щоб кожен українець мав роботу нормальну, нормальну зарплату, розвиток національного виробництва, розвиток національної економіки, підтримка українського села, а не пограбунок фермерів, коли вони забирають землю, замість того, щоб дати дешеві кредити, замість того, щоб дати вітчизняну сільгосптехніку, замість того, щоб дати дешевий посівний матеріал, паливно-мастильний матеріал, зараз іде посівна кампанія. Люди вилазять, останні віддають, щоб взяти кредит у банку і посіяться. От що треба робити. Дешеві гроші національному виробнику, посіяти нормальний врожай, зібрати, продати продукцію, а не зерно, і нагодувати кожну українську сім'ю. Щоб кожна українська сім'я мала роботу, зарплату і майбутнє, і мирне небо над головою. Оце наша політика, яку ми будемо реалізовувати. Усі, хто проти цієї політики, усі, хто проти того, щоб українці мали роботу і зарплату, мої особисті вороги і нашої команди. Дякую.